60 ОТГ і крапка. Кабмін затвердив план формування територій громад. На теренах краю їх мало бути 59. Втім, зелене світло отримала Щебурівська ОТГ, що на Красилівщині. Попередньо її вносили до складу Красилівської міської. Втім, тепер Щебурівка стала 60-ю громадою в області. Між нами навіть поля немає, навіть городів немає. У нас єдина вулиця, яка нас з'єднує, і наш громадський транспорт рухається в центр села Щебурівки. І діти навчаються в школі в Красилові, і в дитячий садочок їздять. Ми поєднані, і це дійсно наше передмістя. А тому й керівництво громади такого рішення не розуміє. Село фактично частина міста, відтак мало б увійти до Красилова. Не погоджується з Кабінетом міністрів і Хмельницький. Те рішення, яке було ухвалено, воно повністю суперечить позиції міської ради, тому що міська рада і письмово, і усно на можливих засіданнях висловлювала свою думку стосовно створення Хмельницької ОТГ. До міської громади увійдуть вже створені ОТГ та кілька сільських рад, як ближніх, так і віддалених. Якщо частину з них, каже міський голова, раді бачити з містом, то з іншими виникають питання. Бахматівці, Пархомівці, Водички, які 30 кілометрів від міста розташовані, в тому немає взагалі ніякої логіки. Богданівці, які взагалі належать до іншого району, до Дерезнянського району. При затвердженні перспективного плану, каже міський голова, не було політичного, економічного та управлінського обґрунтування, а також здорового глузду. А ще, додає, не врахували фактор добровільності. Йдеться про Шаровечку. Шаровечці теж було б вигідно об'єктивно приєднатися до міста Хмельницького, і Хмельницькому вигідно, аби Шаровечка приєдналася. Але якщо громада хоче бути самодостатньою, вона бачить, що має повністю на то ресурс, вона вже живе, як самодостатня громада, здається, більше 2 років, то, звичайно, що тут їхня думка мала би враховуватися в першу чергу. Відповідно до перспективного плану, Шаровечка стає частиною Хмельницької громади. Та ось бути з містом ОТГ категорично проти. Нам ніхто не давав ніяких цифр, навіть не збирався, не то, що не давав. Щоб пояснити хоча б людям, чому це нам так буде краще. Нам тільки кажуть, що ви інтегровані в місто Хмельницький, і це єдина причина, чому ви маєте бути в об'єднаній громаді. Сама Шаровечка воліє бути самостійною. Ні з містом чи іншими громадами жити не хоче, а відтак готує позов до суду. Буде подавати до суду, так збиралися. Не могли раніше подати до суду, бо не було рішення, яке можна було оскаржити. Тепер є постанова Кабінету міністрів, можемо подавати до суду. Якщо громаду не почують, українські суди, запевняє голова, дійдуть до європейських. А поки ж до виборів живуть окремою ОТГ. В жовтні, ми всі знаємо, вибори відбудуться. І тільки після того оці всі території стануть єдиними об'єднаними громадами. Чи ті, хто об'єднались до цього, чи ті, хто приєднується, чи там, де були просто сільські ради. А поки ж громади та сільські ради живуть самостійно. До кінця року бюджети також виконують самостійно. Та, звісно, готуються до виборів. Саме місцеві вибори дадуть відповіді на чимало питань. Та розставлять усі крапки над «і». Тетяна Кукуріка, Олександр Саричев, Олександр Нікітін. Головні новини Хмельниччини. Ті 8+.